Наша місія – створення інноваційних косметичних засобів, що роблять жінок красивішими і дозволяють їм довше зберігати молодість, щоб вони могли легко реалізувати свої життєві цілі. У 1983 році Ірена Еріс, доктор фармацевтичних наук, випускниця університету Гумбольдта у Берліні, заснувала косметичну компанію. Фірма народилася з мрії, захоплення та роботи, а розвивається завдяки усім людям, які її творять. Торгова марка «Доктор Ірена Еріс» – це одна з найбільш відомих та респектабельних марок, а Ірена Еріс потрапила у коло найвідоміших сучасних полюк. Вона стала лауреаткою численних престижних нагород і відзнак. Була гостем на телебаченні BBC, ARD, SAT-3, Deutsche Welle, а також була запрошена на іспанське телебачення та канал Arte у програму про найвизначеніших європеїв. Престижна газета Financial Times опублікувала статтю про Ірену Еріс під назвою «Королева косметики». Німецька газета Berlin Zeitung порівняла її з Хеленою Рубінштейн, а журнал «Бріджет» представив її як одну з головних осіб, які зробили внесок у розвиток світової косметології. Компанія «Косметична лабораторія «Доктор Ірена Еріс» і її новаторські прогресивні технологічно-косметичні засоби щорічно отримують численні нагороди та відзнаки. Між іншими – «Best Beauty Buys», нагороди журнала «InStyle», «Gold Glamme» – британське видання журналу «Glamme». Косметика також була відзначена британським журналом Vogue. Super Brands в категорії Cosmetics доктор Ірена Еріс посіла друге місце після торгової марки Channel. Business Super Brand – титул, наданий готелям СПА доктор Ірена Еріс. Cool Brand для торгової марки доктор Ірена Еріс. Компанія рівних шансів Gender Index за найефективніші рішення у сфері управління рівним статусом жінок і чоловіків на робочих місцях. Торгова марка «Доктор Ірена Еріс» базується на чотирьох складових. Науково-дослідний центр «Доктор Ірена Еріс». Наш власний науково-дослідницький центр, в якому проводимо часто унікальні у європейському масштабі дослідження у різних напрямках. Ми – одна з небагатьох фірм у світі, яка має такого типу науково-дослідницький центр. Ми співпрацюємо з провідними науковими осередками з усього світу. Наші продукти відрізняються найвищою якістю, інноваційністю, технологічною прогресивністю, ефективністю та безпекою застосування, а водночас відкритістю на новітні світові тренди. Селективно розповсюджувана та доступна в найбільш престижних незалежних парфюмерних магазинах, а також таких мережах як Sephora, Marionette, Douglas, Brocard або парфюмерних магазинах в міжнародних аеропортах. А послом торгової марки була всесвітньо відома модель і акторка французька зірка Еммануель Сен-Дьє. Косметичні інститути доктор Ірени Еріс – це місця професійного догляду, поєднані з комплексною ідеєю піклування про красу тіла та внутрішнє умиротворення. А після процедур пропонуємо клієнтам професійний догляд вдома за допомогою препаратів ProSystem Home Care, індивідуально підібраних для біологічного віку шкіри та її потреб, на підставі опитування та після діагностики шкіри. Доповненням до косметичного бачення краси, яке має торгова марка «Доктор Ірена Еріс», це спа-готелі. Це розкішні, оточені надзвичайною природою центри, які надають своїм клієнтам послуги найвищої якості, підбираючи процедури та курси лікування в залежності від індивідуальних потреб і побажань. Вони забезпечують гостям унікальний відпочинок в атмосфері повної гармонії та виняткового комфорту. СПА-готелі «Доктор Ірена Еріс» належить до елітарної організації International Spa Associations, що об'єднує найкращі СПА-центри в усьому світі. Мають також сертифікат найвищої якості Deutsche Wellness Verband. СПА-готель на Дилівських пагорбах отримав головну нагороду в конкурсі Prestige Spa Awards. «Доктор Ірена Еріс Ladies Golf Cup» це ексклюзивний турнір, на якому відбуваються змагання на гольфовому полі та процедури з догляду та релаксації у розкішному та гармонійному оточенні. Це не лише чудові спортивні змагання, але також умиротворення відчуттів. Крім селективної торгової марки «Доктор Ірена Еріс», в портфоліо лабораторії знаходяться також три інші сильні торгові марки, що існують у різних сегментах косметичного ринку. Фармацевтична дермокосметика Pharmacyers була створена для догляду за проблемною шкірою.
Серія Pharmacies – це більше 15 спеціалізованих ліній з догляду за проблемною шкірою. Завдяки застосуванню новітніх відкриттів у сфері косметології, клінічних досліджень та найвищої якості фармацевтичної сировини гарантують комплексний, ефективний терапевтичний догляд за шкірою обличчя та шкірою тіла. Чіткий поділ на окремі 15 ліній допомагає з вирішенням проблеми порушення нормального функціонування шкіри. Марка PharmaSeries доступна виключно в аптеках. Лейрен – це дуже широка і диференційована гамма високоякісної косметики з догляду за шкірою за доступними цінами у системі широкої дистрибуції. Це косметичні засоби з догляду за шкірою обличчя і тіла, такі як креми, тоніки, молочко, гелі, сонцезахисні препарати, а також тональні засоби та флюїди. Розроблені експертами наукової лабораторії, продукти Лейрен – це поєднання ефективної дії та надзвичайного задоволення від застосування. Цей ефект було досягнуто завдяки використанню в формулах і косметичних засобів сучасних активних складових елементів та їх комплексів. Продукти Лейрен доступні у більшості магазинах, що спеціалізуються на косметиці, а також в найбільших торговельних мережах. Unde20 – марка масового сегменту пропонує для молоді продукти з догляду за шкірою обличчя. Ця косметика має усе те, що шукає молодий споживач. Спеціальну пропозицію, ефективність дії, зручність та задоволення від застосування. Гарантією безпеки косметичних засобів Unde20 становлять позитивні результати дерматологічних тестів, які вони проходять, а також задоволення підлітків, які їх протестували. Компанія в основу своєї діяльності ставить сучасність, а її продукти є доступними, відомими та визнаними у 27 країнах світу.